больше. Это нормально. Никакой телефон. Не дозвонишься никому. По обіді біля сумського осередку товариства Червоного Христа на Холодногірській черга з кількох десятків людей. Відсьогодні тут видають продуктові набори за попереднім записом. Декого з присутніх така схема обурює, бо додзвонитися заздалегідь, говорять, неможливо. Я сердечниця, повинна лежатися в госпіталь. І мені ж сказали, що це по моїй тут район отримати. В романтиці там так. Стоят люди в очередь, сразу записывают и сразу выдают. Здесь же, оказывается, записывают, а потом приходи, с утра сегодня надо прийти, выстоять. И вот ушла она, всех не записала, ушла. А теперь завтра приходи. Не хотите, говорит, стоять, идите. Ну как идите, если я, допустим, пришла записать человека, который не может прийти. Она говорит, вас никто не просил сюда приходить. Я говорю, ну как не просил? А говорю, как тот придет? Как они придут? Не знаю как, звоните. Но звонить же невозможно. Заняты, как будто вырубили телефоны. Мы приехали из Харькова. Вообще мы сумчане, но мы военные, служили много лет в Харькове. Мы остались без окон. Труп ребенка, труп мужчины под подъездом. Мы с дочкой 65 дней слышали каждый день взрывы. Нам привозили гуманитарную помощь «Красный крест». Это была коробка. Нас сфотографировали, паспорт. Потом, когда я получила эту коробку, меня еще раз с коробкой сфотографировали. На коробке был перечень продуктов, очень щедрый. Мы никому не ходили, мы ничего не просили. На запитання, чому за вказаним номером неможливо додзвонитися, голова обласної організації Товариства Червоного Христа відповідає, бо люди самі перевантажують лінію. Зараз, говорить, намагаються налагодити роботу, працюють в такому режимі перший день і одразу зіштовхнулися з ажіотажем. Ми хочемо упорядкувати процес видачі, бо і жива черга була, тяжко, люди не розуміють наші труднощі, вони приходять і кажуть, мені сьогодні, я маю право, ви повинні і так далі. Ніхто не може зрозуміти, що громадська організація нікому нічого не винна. Вона взяла на себе обов'язки організувати надання допомоги. Хочеться, щоб населення також йшло на зустріч і розуміло, що в нас і люди потрібні зараз, і ресурс потрібен, фінанс. І та ж сама телефонна лінія, щоб її запровадити, потрібно посадити людину, яка волонтер, зафрактувати номер, його оплатити. На таку допомогу можуть розраховувати внутрішньо переміщені особи, люди, яким виповнилося 80 років і більше, інваліди першої та другої груп, інваліди з дитинства, матері-одиначки і багатодітні родини. Щоб зареєструватися для отримання набору, можна зателефонувати, відправити свої дані на Viber або SMS-повідомлення, після цього чекати на дзвінок від оператора. Продуктові набори, які пропонують людям, включають у себе муку, цукор, рис, макарони, м'ясні та овочеві консерви і печиво. Усього з 24 лютого сумський осередок Товариства Червоного Христа видав людям 3 тисячі наборів ліків, 2,5 тисячі продуктових наборів. 180 тонн продовольчих і гігієнічних наборів відправили в громади області.